В ефірі новини 700 секунд. Дивіться у випуску. В Одеській області відбулися кадрові зміни. Ранкова прес-конференція міського голови та інформація стосовно ситуації в Ізмаїлі. Ситуація з поданням газу в Ізмаїлі повністю контрольована. Робота Ізмаїльського відділу пенсійного фонду. Вітаю! З вами в студії Анастасія Грекова. В Одеській області відбулися кадрові зміни. Указом президента України номер 89 від 1 березня 2022 року звільнено Гриневецького Сергія Рафаїловича з посади голови Одеської обласної державної адміністрації. Указом президента України номер 90 від 1 березня 2022 року призначено Марченка Максима Михайловича головою Одеської обласної державної адміністрації. 2 березня пройшла прес-конференція Ізмаїльського міського голови Андрія Абрамченка, під час якої він розповів про роботу комунальних служб, банківської системи, транспортне сполучення з Ізмаїлом, забезпечення міста продовольчими товарами та про інші важливі аспекти життя міста. Дивіться далі. 2 березня відбулася прес-конференція Ізмаїльського міського голови Андрія Абрамченка, під час якої він розповів про роботу комунальних підприємств та забезпечення Ізмаїла продовольчими товарами. Уважаємо ізмаїльчані, по оперативной обстановке. Ночь в городе, утро прошли спокойно. Коммунальные предприятия работают в штатном режиме. Сформированы стратегические запасы по нашим предприятиям. Водоканал. Это связано с очень важным направлением, как очистка, обеззараживание подающей водопроводной воды питьевой. Запасы есть на 90 дней. Материалов в случае необходимости, реактивов и так далее. На ремонтные работы мы закончили формирование своих запасов, сегодня мне доложили, по теплосети, по жилсервису. Также зарплата выплачивается вовремя, пенсии вовремя, по запасам продуктов питания в городе Измаиле. Значит, сегодня АТБ ночью был завезен необходимый объем для торговли. Гречка, сахар, картошка, овсянка. Выдача нормируется. Прошу с пониманием к этому отнестись, потому что начинаются перекупы и так далее. Завозы продуктов питания первой необходимости нашими торговыми сетями, которые имеют базовые склады в Одессе, а здесь филиалы, позволяют нам сегодня несколько снизить стоимость на эти продукты питания. Таврия. 3 фуры с продуктами, 90 поддонов загрузили. Все, что было на складах, находится в Одессе. Значит, должны выехать сегодня. Есть нормальное сообщение с руководителями торговых сетей. Есть полное понимание снабжения Измаила. Это не только снабжение Измаила. Это снабжение всего региона, и Болградского района, и Измаильского района. Корона плюс. Подвоз был ночью. Запасы небольшие. Крупы 3 тонны, сгущенка, масло, сахар 5 тонн. И сейчас нам сказали, что будет дополнительный завоз. Ну, 5 тонн ненадолго. Копейка. Машины загрузили, ждут сопровождения с Одессы. То есть в плане обеспечения продуктами первой необходимости торговые сети в течение ночи и сегодняшнего дня должны быть обеспечены полностью. Но по требованию города и управления экономики вводится нормирование отпуска с целью недопущения перепродажи продуктов и регулирования их объема на остатках. Так, теперь еще одно направление по снабжению продуктами питания – это гуманитарная помощь, которая поступает с территории Румынии. Хочу выразить большую благодарность нашим румынским друзьям. Они в первую очередь сразу вышли на связь со мной. Это Хори Тодорescu, наш друг, председатель уезда Тульча. Это префект уезда Тульча. Это наши друзья с Галаца, с которым мы постоянно держим связь. Это те муниципалитеты, в данном случае это
мэрии, которые с нами участвуют в совместных трансграничных проектах. Они в первую очередь пришли нам на помощь, они формируют гуманитарную помощь и активно в этом принимают участие. Сегодня также формируется помощь, люди приезжают на границу и формируются машины в направлении города Измаил. Мы ночью получили помощь эту гуманитарную. Также мы получили катерами и большегрузными машинами. Куда будет направлена эта помощь в первую очередь? Сегодня мы ее сортируем, оцениваем объем и, соответственно, будем потом принимать решение, куда ее направить. Что мы получили? Мы получили крупы, рис, гречка, ячневая, консервация рыбная, мясная. Сортировку проводят работники наших коммунальных учреждений, образования. Сейчас они работают. Места складирования я не называю. Созданы резервные места, куда будет гуманитарная помощь приходить, и будут приниматься решения. В первую очередь, это лежачие одинокие, они у нас все на учете. Это просто одинокие граждане, требующие внимания и помощи. Это семьи со сложными жизненными обстоятельствами. Это семьи с детьми, находящиеся под опекой. Это 15 приемных семей у нас есть. Объем очень большой, поэтому мы сейчас формируем эту помощь, и, соответственно, она будет развозиться волонтерами, и рядом с ней будут находиться ответственные работники управления труда и социальной защиты. Это в первую очередь. Маршруты и графики разработаны. Как только будет рассортирована помощь, все эти люди, которые у нас находятся на контроле, им будет завезено. Это больше 1000 человек. Тисячу сімей, та більше тисячі сімей. Близько 10:30 конференція була перервана повідомленням про повітряну тривогу, після відбою якої конференція продовжилася. Міський голова розповів про роботу банківської системи. Банки всі працюють, каси банків всі працюють, банкомати працюють на 2/3. Тобто 2/3 банкоматів працюють, але хочу відмітити, що очередей в банкомат немає, наличка видається. Регулярно подвозится, и люди могут снимать. Да, есть ограничения, конечно, но это позволяет сегодня те зарплаты, которые перечислены на карточке, получать по банкам. По топливу. По топливу. Ожидается поставка на Авиас, Мавикс и на ОКО сегодня. Значит, машины идут. Поэтому к вечеру, скорее всего, будет. Нет поставок на Петромол, Киэнерджи, Алваз, АЗС на Тимошенко закрыта, Газпоинт, планируется поставка 8000 литров, расчет по банковским карточкам. То есть три заправки: Авиас, ОКО и Газпоинт. Это адреса, я думаю, что все знают, кто обслуживается, да, есть. Более-менее нормализуется ситуация по выдаче налички, кассы все работают в банках, то есть можно наличку снять в кассе банка, если это на счету текущем, понятно. По сообщению Измаил-Одесса, Измаил-Киев, Киев, ну сейчас больше сообщения Киев-Измаил. Значит, желающих ехать в Киев сейчас нет. Поэтому автобусы пустые. В основном автобусы идут с Киева, вывозят наших измаильчан или тех, кто планирует направляться дальше в сторону Европы. Сегодня 15 часов, а последующие дни с 10:00 центрального автовокзала в Киеве. То есть кому это надо, пожалуйста, заведите. Телефоны у Корсаравто для бронирования мест. У Корсаравто я давал, у вас они есть. По Одесса-Измаил, Диамант Автотранс, телефоны работают с 8 до 18, вчера я давал, телефоны есть. Расписание движения, Измаил-Одесса, с Измаила в Одессу, 7:30, 9:30 и вот 14:00, вот будет впереди. Одесса-Измаил, 8:30, 11, 12, 13:00, 14:00 под вопросом. Железнодорожное сообщение пока работать не будет.
Ну, это связано, в принципе, вы понимаете, с установкой. И то, что пояс идет через единственный мост, который соединяет нас с Одессой. Это Берлинсовский лиман. Поэтому движения пока по ЖД-транспортам не будет. Все сообщение автобусным и автомобильным транспортом. Так что, какие будут вопросы? В соцсетях, после того, как вчера вы сказали, что ищут водителей, которые готовы ехать на Одессу, появились предложения от людей, которые готовы, куда им обращаться? Спасибо всем, кто обратился. Мы уже вот состыковали с торговыми сетями. И сегодня сети нашли, и торговые водители в Одессе. Как бы работа все есть. Остался вопрос, что касается вот Таврия, да, все остатки с Одессы, все идут на Измаил. Уже знают, что юг Одесской области, это единственная возможность сегодня снабдить. 90 по Дону. Чтобы вы понимали, это очень большой объем продуктов. Пожалуйста, еще какие вопросы есть? Контейнеры для крови, вопрос решился? Да, да. Гермиконы поставляются в полном объеме. Такого, чтобы не хватило контейнеров для крови, и такого нет. Единственное, что, как я и говорил, это связано с санитарными нормами. Количество операционных столов, на которые мы берем кровь, оно ограничено. Но люди продолжают идти, я очень благодарен измельчанам, и сдают кровь. Пожалуйста, еще какие вопросы? Вся необходимая информация есть у меня на страничке. Я благодарю вас очень за свое время на распространение информации, размещение ее. Благодаря этой слаженной работе у нас сегодня в городе, слава Богу, стабильность, нет паники. Информацию получаю своевременно и в полном объеме. Надеюсь, что эта стабильность будет продолжаться и будет в городе стабильно. В первую очередь это зависит от наличных средств банкоматов, наличия средств у измельчан, наличия продуктов питания первой необходимости, наличия ГСМ и так далее. И спокойной обстановки. Хочу отметить отзывчивость наших соседей, наших друзей со стороны Румынии по приему жителей Измаила, Измаильского района. Буквально вчера был звонок, беременная женщина, которая находилась в Галиции, попросила благодарить румынскую сторону, делалась УЗИ. Она спросила, что я должна за эту услугу. Сказали, нет, ни в коем случае, мы не берем деньги с вас. Вот такая ситуация. Встречают измаильчан, размещают в гостиницах, очень добрые отношения, очень хорошо выстроена волонтерская работа. Хочу поблагодарить руководство уездов, это префектов, председателей уездных советов за помощь. Это и Турчинский уездный совет, это Галац, это Браила. Очень добрые, хорошие отношения к нам. Анастасія Грекова, Катерина Кисельова, Наталя Маленко, місцеві новини. В Ізмаїльський район продовжує прибувати гуманітарна допомога від наших румунських друзів. Це товари першої необхідності, а саме медикаменти, продукти харчування, засоби особистої гігієни. Про це повідомив голова Ізмаїльської райдержадміністрації Родіон Абашев на своїй сторінці у Фейсбуці. Чоловіки, які мали б стати на захист України, намагалися тікати через пункти пропуску. Війна, розв'язана Кремлем проти українського народу, змусила людей полишати свої домівки та тікати до сусідніх країн. Більшість чоловіків з початку війни стали на захист своєї країни, прийшовши по мобілізації до військових підрозділів та територіальної оборони. Але деякі вирішили, що це не їх війна, та намагалися виїхати через пункти пропуску, що знаходяться на ділянці кордону Ізмаїльського загону, запропонувавши прикордонникам неправомірну грошову винагороду. За безперешкодний випуск з країни чоловіки призовного віку в пунктах пропуску на півдні країни протягом останніх 2 діб пропонували хабарі у розмірі від 10 тисяч гривень до 2 тисяч доларів США. Зокрема, у пункту пропуску «Нові Трояни» 28-річний громадянин пропонував прикордонникам 400 доларів США. В пункті пропуску «Виноградівка» 32-річний – 20 тисяч гривень, 53-річний – 1 тисячу доларів США, 39-річний – 2 тисячі доларів США, 37-річний – 1 тисячу доларів США, 61-річний чоловік пропонував 50 євро. В пункті пропуску «Табаки» –
31-річний – 200 доларів США, 35-річний – 500 доларів США. Окрім цього, 10 тисяч гривень за сприяння у перетині кордону пропонували громадяни Молдови та 300 доларів США – громадянин Сирії. Прикордонники від неправомірної вигоди категорично відмовилися, зафіксували факти правопорушень та повідомили про виявлення ознак злочину, передбаченого статтею 369 Кримінального кодексу України. Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі до поліції, де буде вирішуватися питання їх направлення до військкоматів. Ситуація з поданням газу в Ізмаїлі повністю контрольована, а працівники газового господарства працюють 24/7, аби забезпечити для городян найкращі умови. Докладніше дивіться в інтерв'ю з начальником управління газового господарства Миколою Біляєм. Після нападу Росії на українські міста в Україні запроваджено воєнний стан, який докорінно змінює усі сфери життя. Сьогодні, 2 березня, до ізмаїльчан звернувся начальник управління газового господарства Микола Біляй. Я сьогодні хочу обратитися к жителям города Ізмаїла, тому що дуже багато приходить дзвінків, що там не приймаються показання і яким образом бути з цим питанням. Я хочу, щоб люди не переживали. Сьогодні ті, які не передали показання, не потрібно їх питатися передавати і переживати. В цьому місяці ми сьогодні показання заносити не будемо в газолінії, так що не переживайте, все буде добре. Також Микола Антонович підкреслює, що газове господарство працює 24/7, тим самим забезпечуючи городянам найкращі умови. Газове господарство на сьогоднішній день працює 24 часа в сутки, усиленими бригадами. І ми сьогодні вам даємо тепло, ми сьогодні даємо вам газ. І повірте, ми будемо це робити завжди, і ми сьогодні стоїмо на посту і будемо виконувати свою задачу, за ісключенням тих, які сьогодні пішли з оружием в руках захищати нашу родину. Микола Біляй також нагадує і про безпечну експлуатацію внутрішньобудинкового газового обладнання, а саме закрити крани на газових приладах і перед ними, а при розміщенні балонів усередині кухонь додатково закрити вентилі у балонів. Ситуація така складна на сьогоднішній день, і якщо хтось із людей виїжджає із квартири або з дому, я би просив, щоб або позвонили нам, або ж сусідам, предупредили о том, що ви що повинні зробити. Просьба, огромна просьба, щоб ви перекрили краники на плитах, на колонках, на котлах, перед счетчиком. Если это частный дом, вы перекройте этот краник на улице. Почему я это говорю? Очень прошу. Потому что все может быть. У нас уже была одна ситуация, в которой был порыв газопровода. Якщо ви збираєтесь виїжджати, необхідно звернутися до газової служби або у випадку проінформувати сусідів. Я розумію, що складна ситуація, що всі бояться, але довіряйте сусідам, скажіть, що у нас все перекрите, і тоді ми не будемо вас шукати, ми не будемо вас там, ми будемо знати, що все у вас надіжно, ми будемо, дай Бог, щоб цього не случилось, але у нас вже такий случай був. Микола Антонович нагадує, що працівники газового господарства вдягнені у спецодяг, а при собі обов'язково мають посвідчення. Управління газового господарства, у кожних людей, які вони ходять по вулиці, вони ходять в спеціальній одежді, має при собі удостовірення і має розрішення. Тому, що якщо ви бачите, які-то люди, які неадекватні, або, може бути, підозрілі, там подходят к газопроводу, чтобы там, может быть, что-то крутят, какую-то задвижку. Вы можете понимать, что закрыв задвижку, может целый квартал или 5 или 6 кварталов останется газ. Пожалуйста, срочным образом звоните в аварийную 104, и мы тут же выйдем по вашему звонку. Наостанок начальник управления газового господарства запевняє городян, що ситуація
ситуація з поданням газу повністю контрольована, адже працівники цілодобово за цим стежать. На сьогоднішній день давлення газу в магістральних газопроводах навіть вище, ніж було до цього періоду. На сьогоднішній день давлення в системі майже 49 кілограм. О чому це говорить? Це говорить, що все залежить від цієї, від магістральних газопроводів, що на сьогодні ми питаємося від них, що ситуація контролірована, що на сьогоднішній день газу достатньо. І до тих пор, поки ми від них залежимо, звісно, і до тих пор, поки буде це давлення в системі і буде газ, ми будемо, повірте нам, ми будемо все робити для того, щоб ви були з теплом і з газом. Це наша задача, і колектив нашого управління цю задачу виконує. Так що вірте в нас, а ми будемо вірити в вас. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. Про режим роботи Ізмаїльського відділу обслуговування громадян номер 7 Головного управління Пенсійного фонду України дивіться у нашому сюжеті. Ізмаїльський відділ обслуговування громадян номер 7, сервісний центр Головного управління Пенсійного фонду України, працює за скороченим графіком. Працівники готові надавати пенсійні послуги громадянам за трьома напрямками: оформлення допомоги на поховання, оформлення заяв на нове призначення пенсій та прийом заяв на отримання пенсії за місцем перебування. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 26 лютого 2022 року номер 162, якщо людина виїхала за межі своєї області, їй необхідно звернутися до найближчого сервісного центру для подання заяви на виплату пенсії у зв'язку з переїздом. При собі обов'язково мати паспорт громадянина України та довідку платника податків, тобто ідентифікаційний код, після чого пенсію можливо буде отримати у філіях Ощадбанку. Робота над цим триває. Усі види зазначених заяв приймаються та наразі вирішується питання щодо їх опрацювання. Відділення працюють за принципом екстериторіальності. Працівники Пенсійного фонду висловлюють велике прохання, якщо немає нагальної потреби, не приходити особисто до сервісного центру. Телефони гарячих ліній: місто Ізмаїл 0 48 41 5 92 25, 0 48 41 5 92 26, 0 93 485 89 02, місто Болград 0 48 46 4 32 75, місто Кілія 0 48 43 4 20 83, 0 68 273 20 21, місто Рені 0 48 40 4 52 33, 0 98 247 69 52. Після 14-ї години варто телефонувати на мобільні номери телефонів. Також спеціалісти повідомляють, пенсія за березень 2022 року нарахована з урахуванням березневого підвищення та буде виплачуватися за можливістю вчасно. Анастасія Гракова, Наталя Маленко, місцеві новини. Захворюваність на коронавірус в Ізмаїлі знижується. За інформацією мера міста, в інфекційному відділенні лікарні Саф'янівської сільської ради з підтвердженим ковід знаходяться 14 пацієнтів. В Дунайській обласній лікарні 7 пацієнтів, двоє у реанімації, одного підключено до апарату штучної вентиляції легень. На жаль, один пацієнт помер. Всього в Ізмаїлі хворих на ковід 476 ізмаїльчан. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на Міжбанку такий середній курс валют: долар США – купівля 29 гривень 21 копійка, продаж 30 гривень 83 копійки, євро – купівля 32 гривні 82 копійки, продаж 34 гривні 77 копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується хмарна погода. Вночі та вранці невеликі опади. Вітер північно-західний – 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі – від 1 градуса морозу до 1 градуса тепла. Вдень – 3-5 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-3 градуси, вдень 4-6 градусів тепла. Шановні телеглядачі, більше новин дивіться на нашому сайті ismailtv.com, на нашому YouTube-каналі та на Facebook-сторінці Ізмаїльського телебачення. Ми дякуємо вам за увагу. До побачення!